ситуація така, знаєте, майже парадоксальна, тому що ми з однієї небезпеки, яка була пов'язана з пандемією, ковіду, прийшли до умови воєнного часу, але лікарня наша і наші всі амбулаторії, ФАПи, вони забезпечені ліками, знову ж таки, ми за допомогою гуманітарної допомоги, там є теж частина медикаментів, яку ми використовуємо тут на місці. От, і фактично ми готові до того, що треба, можливо, буде приймати і людей поранених, які будуть евакуйовані з травмами, або навіть військовослужбовці. Тобто такий необхідний резерв медикаментів, медичних засобів, звичайно, що зроблено, і наші лікарі готові. Ну, якщо в контексті ще допомоги, там, гуманітарної, взагалі іншої допомоги технічної, то дякуємо нашим багаторічним партнерам з повіту Олєсна, вони нам допомогли з наданням систем оповіщення, тобто сирен. Ну, бачимо, казав, ситуація, дуже часто лунають сигнали повітряної тривоги. Є, звичайно, вже багато вже там додатків, мобільних, інших засобів технічних, але все-таки на випадок того, якщо б була ситуація, щоб не було б можливості надати сигнал мобільним зв'язком іншим, то ми оновлюємо систему оповіщення шляхом сирен. Тобто ми їх таких три вже встановили, тобто вона покриває нам територію Богорчани, ми зараз вже всі їх мають можливість чути, але хочемо ще додатково обладнати систему, одну поставити додатково в центрі і одну в районі там центральної лікарні, от, для того, щоб можна було в випадку загрози це оповіщення здійснювати негайно. Вона під'єднана до центральної стійки оповіщення, тобто вона автоматично вмикається, тобто не потребує ручного вмикання і теж допомагає, скажімо так, безпеці наших громадян. Сподіваємося, що ми не будемо в зоні таких активних бойових дій, ми для цього робимо все, але звичайно, що це теж треба бути до цього готовими.